Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, і на мільярд відсотків буде в нас таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий, поважний, почесний, ну, який хочете, можете епітет підібрати, гість. Людина, яка аж здригнулася, коли я його представив, музична брила. Найгірше, що ще можна сказати музиканту, це сказати, я виріс на ваших піснях. Після цього, зазвичай, хороший музикант от, з криками, ах, пошов ти, кидає мікрофон і виходить зі студії. Особливо, якщо це музикант жіночого роду. Ну, слава Богу, сьогодні у нас все одно музична брила, вибачте, друзі, але ще режисер документальних фільмів, просто один з найвідоміших українських культурних діячів Сергій Фоменко. Добрий день, пане Сергію. Привіт, вітаю. Нормально, нічого, за брилу прощаєте? Але це смішно, так. Смішно, грустно. Ми тут з паном Сергієм обговорювали, що коли ти починаєш любити пісні Миколи Мозгового, тоді вже пора задуматися. Ні-ні, Мозгового пісні любити якраз норм. От, от щодо Степана Гіги у мене є питання. Але, ну, це таке. А ви знайомі, пане Сергію? З Степаном Гігою? Так. У мене була історія в давні часи, була історія пов'язана з Степаном Гігою в місті Дрогобич на дні міста на сцені. Прекрасно, це було дуже інтересно. Він виступав перед нами, так. Ми мали закривати концерт. І була історія, коли ми тільки приїхали бусом під сцену, 10 тисяч людей, Дрогобич, виступає Степан Гіга, після нього маємо виходити ми, і ми підходимо на сцену і бачимо, що на сцені нічого немає. Ну, нічого, крім мікрофону і цього. А ведучі вже кажуть, шановні дрогобичани, а зараз на сцені гурт Мандри. Ми кажемо, стоп, тут нічого на сцені нема. А що ж вам треба? Ви ж музиканти професійні, виходьте та співайте. Тобто був такий момент. Це я його запам'ятав, це був перший у мене такий момент, коли в мене чуть шлях не трафив. Ну, і то ми, до речі, не сильно і порішали той формат. Ні, так, що ви робили? Та, ну, там була ціла специсторія про то, ну, то таке. Але так я познайомився з Степаном Гігою, королем поп-музики Західної України. Тобто він так, знаєте, коли ви так на сцену з такими очами йшли, він сказав, давайте, салабони, покажіть, що ви вмієте. Може, щось таке. Ладно, жарти жартами. Дивіться, про що спочатку? Про кіно, про ваші проєкти як режисер? Як ви хочете. Ну, я, можна вас по музику спочатку попитаю, з вашого дозволу? Так. Я ж теж вже стара людина, вас як музиканта знаю в першу чергу. Ну, та я, Боже, я ніколи не забуду, коли я вперше познайомився з гуртом Мандри, це був, здається, 97-й рік в Території А, коли Роман Серо про Ніжну Королеву вперше почув. Так. Такий 97-й рік, так? Да? Десь думаю, ну, так. От, власне, ви уявляєте собі, наскільки я вже стара людина? Ну, я досі пам'ятаю. Ну, пісні Роман Серо про Ніжну Королеву насправді більше років. Їй вже так, я думаю, під 40 королеві. Тому, скажімо так. Стільки не живуть. Живуть. Добре. Long live the Queen. От дуже цікаве ваше питання, ви як людина, до речі, оце один дуже цікавий момент про пана Сергія, він же все-таки, це дуже рідкісний випадок, він з Києва, ви розумієте, він все-таки київський музикант, ви з київської рок-тусовки, так. Таких людей дуже мало насправді. Чому Київ такий був завжди хріновий на теж на суперпопулярних музикантів? Кого не спитає, той з Харкова, той зі Львова, той там з Одеси, той звідти, а із Києва, ну... Я думаю, що не зовсім так. Просто їх було не так багато, але давай подивимося так. В кожному з великих міст України були всього лише по кілька відомих музикантів. Скажімо так, там з Харкова умовно там, до Жадана музиканта умовно були там Бурмака і танки на Майдані Конго. Із тих, що всесвітні, ну, все українська відомість. Там зі Львова трохи більше, да, але і так було і в Києві. Там, я думаю, просто Київ справді був містом, де люди, які приїздили працювати, робити музичну кар'єру, набагато активніші були, ніж кияни. Тобто кияни просто, давайте скажемо відверто, лінива, так. Яка не любить працювати, так. І є де жить, так. У мами з папою, тому можна не надривати жопу. Так. І не треба платити за хату, не треба ходити на щось іще. Я пам'ятаю час, коли в Київ приїхав Притула і жив в моєму будинку, знімав на Печерську, де я і зараз живу, а він там знімав якусь квартиру. І ми з ним в ліфті зустрічалися, кажу, о, а він каже, о, я тут знімаю квартирку. Ну от, але з того часу, скажімо, я до того часу мешкаю там, Притула вже, думаю, трошки в іншому місті. Це до чого я кажу? Я кажу, що люди, які приїздили в
Київ намагалися максимально бути активними, максимально. І це якби працювало. Я навіть пам'ятаю час, як потягом Київ-Львів додому їздив Вакарчук, який ходив, їздив і виходив, ішов там. Тобто тусувався між Львовом і Києвом. Працював тут, а на вихідні їхав, як знаєш, зі школи додому. Слухайте, а це правда, що говорять, що пан Вакарчук колись працював навіть в музичному магазині продавцем? Що це таке? Оцього я не знаю. Ну, що це таке мені розказує? Ну, я не знаю, чи це правда. Ладно, вибачте, я давно хотів. Ви думаєте, для чого я пана Сергія покликав на ефір? Просто я... Потерти. Там посплітнічати, ефірі попліткувати. А що ви думаєте, про що серйозно? Я давно якби в цій двіжусі, тому багато кого знаю, багато що знаю. Це не кадр, пане Сергій. Справді, ви ну просто, пане Ігове, це просто в моєму серденьку тепер історія. Виходьте, хлопці, а що? Апаратура потрібна? А зачем? Ви що? Да, це було прикольно, так. Це було прикольно. Ні, ну це було прикольно зараз казати. Тоді це був мрачний форс-мажор, який треба було вирішувати швидко. І я пам'ятаю там, що це було прямо в кінці цього, коли це закінчилось, цей жах, я думав, що я отримую серцевий напад від люті. Ну, таке було. Ой, ладно. Ну, добре, тоді в мене буде до вас таке питання. Дуже, ну, по-перше, чим зараз займається гурт «Мандри»? Давайте угу. Це спитаю. Фактично, ми є, але ми виступаємо досить рідко. Іноді робимо записи, іноді випускаємо кліпи. Це все почалося, оцей такий непевний період, очевидно, як і для більшості музикантів, з часів ковіду. Ну, да. От, а зараз, оскільки я основний час займаюся фільмами, і це зараз в мене пріоритетна історія, то музика залишається для душі і для задоволення. І ми робимо концерти час від часу. От найближчий концерт, який буде в Києві, має бути 10 грудня в Карібіані. От. А так, іноді виїздимо на якісь навіть невеличкі корпоративи, але такі без двіжухи якоїсь безумної, такі чемні. Чемні корпоративи я це називаю. Де нема от цього от, ні, ну, ласкова, двіжа. От, концерти даємо, але зараз пріоритет у мене на фільмі, який я роблю, і фактично 99% часу я цим займаюся. Окей. Перед тим, як перейдемо до фільмів, все-таки от ще от... Кліпи випускаємо да. Теж. От, це дуже важливо. Так. Ну, час від часу. Але це все ж. Пісні пишуться, їх багато. Нових пісень багато. І я дуже вірю в те, що колись... Як трошечки я закінчу ті роботи, які зараз роблю, я трошки зможу виділяти більше часу на музику, що я хочу робити, але не можна осягнути все одночасно. Не думали про якісь там, от зараз багато хто з музикантів, особливо таких, як і ви, які, скажімо, дуже добре відомі в діаспорі, там поїздити по діаспорі, гроші позбирати, щось таке, наприклад? Справа в тому, що минулого року я якраз робив такий виїзд, їх було навіть два. В серпні я виїздив на один великий концерт, пов'язаний з волонтерською організацією в Іспанії, яка багато робила різної роботи, різної допомоги. Там на День Незалежності зіграв їм концерт. І потім жовтень-листопад я виїздив на велику історію, де ми робили партизанський акустичний тур з мандрами. Там було всього три музиканти, там акордеоніст, бас-гітаріст і я. І ми проїхали, ну, досить непоганий тур. Іспанія, Німеччина, Франція, потім я злітав ще в Америку і повернувся вже в грудні в Київ. Блекав. Так. З Іспанії блекав. Була задача зібрати кошти на різні проекти, було зібрано. Була задача трошечки згадати, що ти музикант, а не чорнороб всіх напрямків. От, і добре. Добре, все добре. Добре, ну тоді мені про ваші плани зрозуміло. Мені от цікаво просто ваша точка зору. Я розумію, що у вас зараз там більше часу йде на документальні фільми, але я все одно певний, що ви ж так дивитесь стомленим оком на що відбувається в українській музиці. Я уважно слідкую. От і я не сумнівався в цьому. Тому мені дуже цікаво ваша точка зору про ті події, які відбуваються останні півтора року, тому що мені здається, що ну прям от мене дуже радує той факт, що дійсно з'явилося настільки різко так. От така величезна хвиля української нової музики, причому вона прям дуже класно, мені здається, скористалася тим, що на певний момент російську музику викинули. То люди. Супер.
От що ви бачите? Що це за хвиля? Що за люди? Може, вам подобається? Чим вона відрізняється? Бо ви бачили хвилю 90-х, ви бачили хвилю, там, скажімо так, кінця 80-х, так. Кінця 90-х, 2000-х. Початку 2000-х, початку 2010-х, 14-х років. Тепер так. Вже це яка? Четверта? Так. Прошу. Ну, я фактично, так, да, я бачив все, що тут відбувається за новітньої історії, знаю багатьох. Це, слава Богу, логічний процес, тому що коли я був в групі, яка лобіювала закон про квоти, як музикант, і це був супер-батл, особливо коли це були зустрічі з програмними директорами радіостанцій. От. Багато музикантів, моїх колег, не хотіло туди йти, щоб не псувати відносини, налагоджені роками з дуже такими хитрі схеми і таке інше. Але я там був, і я одразу розумів, що це прямо дуже важливий момент, після якого буде обов'язковий сплеск української музики, популярної, різноманітної, в різних жанрах. І так воно, до речі, і сталося. А те, що, звичайно, війна в тому форматі, в якому вона є, вона ще дуже-дуже багатьом людям поправила мізки, в тому числі і шоу-бізнеса. Багатьом. Не всім, очевидно, але дуже багатьом, які були, ну, так би мовити, одною з двох стільців. Таких, от, врешті сіли на один. Ви, до речі, вірите от в історії прям перевиховання, що от людина не понімала, а тут хоп! І поняла. Ні, ну, залежить від рівня тупості цієї людини, звичайно, але подеколи такі випадки окремі можуть бути. Ні, Коля Серга, наприклад, небезвідомий. От вам не просто я з ним, не те, що я там, я просто з ними співпрацюю, з культурним десантом, тому це, по-моєму, найкращий приклад. Я кажу, тобто це подеколи деякі отакі радикальні речі, вони справді радикально міняють таку трошки, як це, ліберально-лівацьку таку модель бачення, в тому числі і в шоу-бізнесі. Ну, бо ніхто не відміняв лівацьку ліберальну модель в багатьох музикантів. Ну, або ватну, да. Ну, а це вже градації того чи іншого там рівня, ну, просунутості чи навпаки персонажа. Тому що артисти — це ж теж ті ще тваринки з різноманітними такими комплексами цікавими. Ну, таке. До речі, цікаво, чи була тут якась людина, яка вас і в негативному, і в позитивному сенсі здивувала от в плані зміни позиції, чи навпаки позиції під час війни, от великої, широкомасштабної зараз? Аж прям, щоб здивувало. От прям, от вообще. Хороше питання, я якось... На правах Мафусаїла, в українській сцені вас питаю. Бачите, яке брила, Мафусаїла. Це... Ні, я не помітив якогось радикального такого, прямо, аж такого. Хіба мене напрягають такі персонажі, як от Лобода, там, хто там ще, от такого рівня персонажі. Лобода, да. Ну, Оля Полякова теж напрягає. Віра Брєжнєва, воно. Брєжнєва, да. Ну, у неї оригінальне прізвище Галушка, наскільки я пам'ятаю. От, але, ну... Добре, що не Вареник. Буа, вибачте. От, але, ну, слухай, ну це прям радикально я не помітив якихось. Хіба що, здивував мене артист з Росії Галкін, який заспівав пісню «Дух топлюся». Це було забавно. Я би йому побажав, в принципі, підтримати діями, бо воно, знаєте ж, і пан Сергій погодиться, треба... Щоб вірили, розумієте ж, да? Ну, це, до речі, ну, якраз про рівень фріковості російських артистів, це теж цікаво. Наскільки це реально фріки, ну, наскільки вони далекі взагалі від нас, як таких. І були завжди такі, а просто чомусь дуже всі ці 30 років така величезна кількість людей, ну, не те, що в ілюзіях були, просто в мега-ілюзіях. І це дивно.
Окей, а якщо брати оцю нову хвилю, от, до речі, перед цим я спитаю, от ви сказали, що це квоти, тому що, до речі, дуже багато я зараз чую, до речі, від цих молодих артистів, де вони кажуть, так, давайте, нам квоти не потрібні, давайте навпаки квоти відмінимо, з якої точки зору. Вони кажуть, ми не можемо англійською співати. Кажуть, давайте російську заборонимо, наприклад, але приберемо на україномовність, тобто, щоб англійською, пожалуйста, руською, окей, забороніть російську мову, вообще забороніть, але, типа, приберіть, щоб можна було... Типу, англійською співати. Ну, типу, да, от такі думки чую чимало, я скажу. Ну, цікава теж тема, типа, але це постколоніальне щось. Якби, ну, нема сенсу ніякого. На, якби, якщо ти хочеш співати англійською мовою, то співай, хто тобі це забороняє робити. Якщо ти хочеш робити кар'єру в англомовному світі, будь ласка, їдь в англомовний світ і роби там справді круту кар'єру. А тут жити і там туди співати, стати зіркою, їздити туди-сюди. Ні, так це та сама колоніальна хитрожопість якась, яка знову-таки не дуже правильна з точки зору чого. Я теж пишу, наприклад, англомовні пісні, в мене є такі. От, але я їх пишу, як і завжди пишу пісні, для себе. Це для себе я роблю. Стол? Ну, іноді ні, іноді просто я часто пишу пісні, які я не видаю, і нікуди не вони, крім мене, так і або десь в телефоні, або десь на записах. Таких пісень є дуже багато. Нещодавно, до речі, був прикольний епізод. Я заїхав в гості до Фагота на татарку, а він мені показав запис, який вночі ми зробили. Вночі, коли скинули Леніна на Майдані, ми з ним зустрілися вночі під тим Леніним випадково. Ми блукали, і два таких побачилися. Каже, а що ти робиш? Я кажу, та просто гуляю. І ми там десь посиділи, що попили якоїсь кави. Каже, поїхали на студію з'їздили, і там я записав якусь пісню, яка тоді недороблена була, така типа реп такий якийсь, називався «Туди нема кому йти». І він каже, ось дивися, ми записали, чувак, прислав мені на телефон. І я зараз слухаю, там дуже багато прямо про те, що зараз відбувається. Вона недороблена, і таких епізодів є, там, ну не знаю, десятки таких пісень є, які не закінчені. От. Тому, в принципі, я до чого, що пісні можна писати англійською мовою, якщо тобі хочеться це сказати англійською мовою, якщо ти можеш це сказати. Яка в тебе мета, коли ти пишеш пісню? Вийти на англомовний ринок, ну, на світовий ринок. Ну, тобто, шоу-бізнесова мета. Ну, типа ясінки, окей. Це так. Окей, але я, наприклад, пишу пісні зовсім з іншою мотивацією. І ніколи не робив інакше. І інша справа, що коли ти напишеш пісню і відчуваєш, що вона має потенціал популярної пісні бути, то тоді ти думаєш, окей, ну можна включити цей механізм шоу-бізнесу, спробувати. Так? Так було. Але писати пісні для того, щоб вони стали хітами чи стали популярними, це, по-моєму, трохи неправильний підхід до музики. Бо тоді ти створюєш контент, а треба створювати пісні. І чому так? Тому що більшість контенту, який я знаю, він живе один день, його ніколи не можна згадати, там нема мелодії, там нема якихось важливих гегів, тейків, меседжів, слів, які з тобою весь час ти перебувають, як це в нормальних піснях. Бо пісня, яка-небудь хороша пісня, вона живе десятиліттями, мамою, століттями. Залежить, так, від... І незалежно, яка мода зараз є. І от це мотивація писання пісень. А писання контенту, який має там десь стати чимось популярним, це, ну, окей, це сучасний час, бла-бла, але ну, це не те, що робить душі радість. Ну і не можу вас не спитати, ну, зіграти, я вас обов'язково ще попрошу, але трошки пізніше. Просто цікаво, просто я всіх музикантів, хто приходить, мені завжди дуже цікаво, з якої точки зору, от, коли вони самі рекомендують, що їх цікаво, що їх зацікавило. Ну от що вам сподобалося в цій новій хвилі? Бо реально, я скажу відверто, я коли включаю цих там дуже багато молодих команд, колектив, я по-перше бачу, яким взагалі не потрібні такі старі смерчки, наприклад, як я, щоб щось просувати, якось без ЗМІ обходяться. Ви собі лестите. Ви, по-перше, не старий смерчок. Як це? Мені вже скоро 40 років, пане. Вже пора в білою простинку. Мені би 40 років. Ну, сповнила баба, як дівкою була. Да. Це сексизм, я знаю, іджизм, в одному флаконі. Я до чого веду, що я їх слухаю. По-перше, мене дуже радує, що вони отак збирають 10-тисячні зали, я це вже бачив. Так. І другий момент, що мене радує, вони якісь от, може я
Ну, мені здається, це перше покоління музичне, яке от воно вже абсолютно повністю в світових контекстах. Ну, тобто, взагалі нічим не відірвано від того, що відбувається зараз там в Америці, в Бразилії, в Аргентині, будь-де. І мене це так пре. Слава тобі, Господи. Звичайно, бо Україна нарешті в своєму розвитку дійшла саме до цього нормального світового рівня. От ми, наприклад, наші покоління були гумусом для цього часу. 100%. Бо нам треба було боротися, кудись іти, доводити, що ми не олені. На революції постійно йти. Що ми написали, і це можна ставити, mm-hmm. і так далі. От. А тепер все набагато простіше, і це дуже плюс, я радий. А щодо музикантів, то так, є дуже багато цікавих із тих музикантів, які стали популярними за крайні 10 років, якщо mm-hmm. так брати. Я mm-hmm. буду так, десятиліттями казати. Не рік-два, там, а десятиліттями. Ну, я вам скажу, останні півтора року це вже прям новий етап. А це, так, я розумію. Зараз взагалі, я розумію, що кожна нова генерація, це вже одне покоління. Так? Це одне покоління, може не пам'ятати вже попереднє покоління. Абсолютно. Але з точки зору, знову таки, цивілізованого формату в світі, це теж трошки наше ноу-хау, бо ми не завжди пам'ятаємо, хто ми були, хто був. От ти згадав Мозгового, наприклад. Та? Я пам'ятаю спільні концерти з Мозговим, ми брали участь. Я пам'ятаю, як він наживо співав. От, там, ми найдеть, як то Борій. Біда не в тім, що свище, вітер лютий, біда не в тім, що ніч з придиханнями малює мертві квіти, а біда не в тім. Да, оце, а я це чув наживо. А зараз я бачу, як якісь там молоді пацани, назви там я не пам'ятаю, але там намагаються переспівати це. Цікаво. І це забавно. Але... Це добре, насправді. Це забавно і добре. Забавно – це добре слово, та не є погано. Тобто, але я до чого? Але є і артисти, які створюють абсолютно нові якісь сенси, нові якісь речі. Там, мені особисто, от, наприклад, «Один в каное» – це дуже хороша група. Вони хороші. Потім, це не молоді ребята, але вони вистрілили крайні 10 років, там, скажімо так. Да? Це без обмежень, це дуже хороший гурт. Поп-гурт, але дуже хороший, бо в формі поп-музики дуже хороші сенси, дуже чесна музика. Ну і сам Серега, окей, чувак, абсолютно. От, здоров'я, респект, друже, да, да, його респект. Там зі спиною проблеми написав. Так, треба одужання. Є нові зовсім колективи, там, «Пиріги», «Батіг». Да, хороші. Ваш бенд, ну, це прикольно. А ми вже старпьори, пане. Ні, та де ви старпьори? Та це Місюк, вже 43 роки, він вже постійно каже, мене жінки не цікавлять, тільки мерседес мій старий, ви розумієте, все, це вже на кладовище. Я його якраз розумію, але це не означає, слухай, що подивись на Клінта Іствуда, старічка. Слухайте, ну так, він ще знімає фільми. Треба бути або Клінтом Іствудом, або продати душу дьяволу, як Мік Джаггер. Що ви вибираєте, пане Сергію? Ні, ну є якісь інші варіанти. Які? Ну, не знаю. Ще Скорсезе можна бути. Скорсезе. Ви італієць? Яка різниця? Люди. Велика. Люди. От велика. Люди, але італієць в Америці, окей? Є ще хороші зразки, наприклад, цікаві зразки, наприклад, за кордоном. Гоголь Борделла, for example. Ну, це вже такі... Але це теж хороший приклад. Але справа в тому, що чому, як в світі? В світі так. Є радіо, які всі різні канали, які крутять пісні ще Елвіса Преслі, ще може ще раніше, якого-небудь Вуді Гатрі. І все це крутиться на радіо разом з абсолютно новими треками. У нас це навпаки. У нас чомусь не хочуть цього стару робити. Музику ставити. Не хочуть, чому, не знаю. Це знову таки якась історія про те, що навіщо нам стара українська музика, коли в нас є нова українська музика. Ну це трошки неправильний формат. Музика українська має бути вся присутня в ефірі. Чому? Тому що це цілі покоління людей, які створювали величезні шедеври, так. Які іноді не доходили до свого глядача, так само кіно.
так само інші речі. І тому нам ще всім відкривати і відкривати цю культуру багато десятиліть. І тримати це. Тому повага, да, і ще Україна – це країна, де дуже добре себе почувають молоді люди, але не діти і не старі. Бо тільки тоді, коли ти є ресурсом для використання, ти можеш тут функціонувати нормально. Як тільки ти перестаєш бути таким ресурсом, все, пока. Ти нікому не цікавий. І це неправильно. І от, закінчуючи музичну тему, останнє питання, я обіцяю до ваших фільмів, тому що дійсно це дуже цікаво і важливо, щоб ви розказали про них теж. Мені от просто що цікаво, ще такий момент у вас питати. Тим не менше, все одно, коли ти відкриваєш там YouTube-тренди всякі, ну, скажімо так, поповерталися деякі російські артисти і так далі. От просто цікаво. Це просто інерція, воно вже буде поступово йти, чи от хто, чи я не знаю, чи це підлітковий бунт, чи чому досі їх слухають. Ну, тобто, тим більше, що більшість з них вони реально не цікаві стали з музичної точки зору. Тобто, ну, це вже не та музика, яка колись там могла бути дійсно якоюсь там прогресивною. На жаль, це теж є частина пройобу держави. Я вибачаюсь за свої. Пані Гресмюк, привіт. Да. Це не я сказав, це гість, так що перевірку нам не треба призначати, я просто зазначу. Тобто існує така річ, як культурна політика, вона існує в будь-якій країні світу, незалежно від того, яка форма цієї держави. Мова йде про те, що українська музика є дуже багато класної, крутої української, справді, і хіп-хоп, і реп-музики, то, що люблять молодь, там, я не знаю, там, і так далі. Все, що сучасна електронна музика, яку можна, там, напрямків безліч. Є хороші, цікаві виконавці, є хороші, цікаві артисти, але вони всі не мають того достатнього інформаційного ресурсу, а іноді і фінансового, або і іншого одночасно, щоб виробляти так часто той продукт, який буде слухатися, просувати його. І це та сама проблема, з якою колись стикалися ми. Тому що все одно, окей, поміняли Москву на умовно західний орієнтир світу, там, де процвітають різні чувачки і так далі, але вони ж тренди здаються, ж, так, але це big business. А в будь-якому випадку там кожен нішевий артист має розписаний графік своєї роботи, а рік, два, три вперед. Навіть це не має бути якийсь там поп-артист, це може бути андеграундний артист, але публіка є, індустрія працює, якісь кошти ходять, і ти можеш собі це в Україні. Це саме залишається. Раз. В цьому випадку треба також розуміти, що в Раші держава, от їхня ця квазі-мрачна бензоколонна держава, вона дуже добре розуміє, як працює інформаційна культурна двіжуха. І вони в то вкладають, і вони то всіма засобами роблять. І тому ця молодь прослуховує ці а-ля реперів, русських реперів, а-ля от це все, бо його дуже багато є в цих всіх сучасних мережах. От і все. Це дуже проста річ. У нас є кілька таких професійних, там, скажімо, контор зараз. Ну, наприклад, ті ребята, які там роблять цей Калуш, там, Сковка, Козак Сіра Маха, я забув, як вони це. Це Ірина Горова! До речі, між прочим. Це, наприклад, один такий холдинг, який робить якусь таку сучасну музику. Ще можна кілька назвати, але наразі це десятки і там ходять величезне бабло, нафтогазове бабло. Ну, вже менше, мені. Вже зараз менше, але воно все одно залишилось. Повір мені, там того бабла ще достатньо. От, особливо в закрамах. Тому варто просто зрозуміти фінансовий рівень кацапів, щоб, побачивши який-небудь фільм цього, як це, журналіст-розслідувач є такий, з таким унилим лицом, ткач, який їздить по закрамах,
кордоном і вишукує різні там, ну, батальйони Монако і так далі. Але серед того всього він показує якісь проекти, я дивлюсь іноді, про кацапів, де вони як розташовані в Європі. І ти, коли розумієш, що весь Куршевель, все Монако, практично всі самі дорогі місця закуплені кацапами. І це стоять мільярдні будинки. Тобто, а це лише якась частина середніх менеджерів високої ланки. Да? Але у них є діти, у них є ще бізнеси паралельні. Тобто це величезний монстр, який має величезні потоки. І з цим ми маємо справу. Як партизани з одною гранатою і з чистою душею. Але ми йдемо на систему, яка роками, десятиліттями будувалася. І ця система нікуди не розвалилася в тому вигляді, якому нам треба. І її ще треба розвалювати, розвалювати, розвалювати. А молодь, вона є... Молодь, їм часто по барабану, це, звичайно, погано, але з цим треба працювати, і тут має працювати і держава в тому числі, тому що має бути багато такої музики на радіо, багато всього. Та вони радіо не слухають, пане Сергій, ну, в тому та й справа. Я умовно кажу, це не обов'язково радіо, будь-яке, окей, Spotify, але ти, але все одно цей Spotify має бути Ukrainian branch of Spotify, ну, да, де будуть вкладати гроші в українські бренди і так далі, і так далі. Угу. Але якщо дивитися на успішні українські проекти за кордоном, на які приходять не українці, а люди за кордоном, це Даха Браха, наприклад, да? А, це може такий найуспішніший український проект, який взагалі не має стосунку ні до якої англомовної культури, який є на 90% повністю україноцентричним культурним проектом, але дуже добре зроблений і дуже правильний менеджмент, і ходять закордонні люди завжди солдаут. Але чому питання? Питання в тому, що правильний менеджмент. Да. І я багато разів спілкувався з Троїцьким, це мій старий друг, і він завжди каже, і до цього часу, і кожен раз, з кожною зміною влади, українська влада не розуміє значення культури і значення стратегічної потужності цієї індустрії, яку треба прямо мільйони доларів вкладати в кіно, в музику, в молодь. І це має і залучати, щоб цей процес був справді живим казаном. А це до цього часу залишається партизанською історією з подеколи хорошими винятками. Але вже, слава Богу, хоч винятки є. Бо раніше, я ж кажу, я починав з того часу, коли я знав всіх україномовних музикантів, а це було 10 імен. На всю країну. На всю країну, я їх всіх знав, і знали всі мене. Зараз це сотні артистів. І це, ну, це добре. Дуже добре. Так. Ну, я ж кажу, мене радує, що вони там вже, це вже окрема історія, так, і вона так живе своїм життям. Але тепер еволюція. Давай... Супер. Ну, але тепер давайте все-таки про те, чим ви зараз займаєтесь, бо це дуже важливо, про ваше документальне кіно. Тим більше це кіно. Ну, до речі, я так розумію, воно без всякої ж державної підтримки. Звичайно, ну, це незалежне кіно. Хто б сумнівався, хоча здавалось би. Угу. Отже, розкажіть, будь ласка, у вас кілька проєктів про фільм. Все, що ви вважаєте, так, щоб люди знали, коли, що, про що, куди, так, кому. Зараз я роблю, фіналізую вже фільм, який називається «People of Steel». Це, угу, «Люди зі сталі». Це комплексна історія про те, що відбувалося в Маріуполі, але з точки зору вояків, угу, які, угу, захищали, з точки зору їхніх родин. І це все відбувається в контексті українсько-російської війни з самого початку. Тобто, це фільм зразу був заточений, моя ідея була, на глобальну аудиторію. Він є англомовним і буде англомовним. Ну, він є, ясна річ, українська версія, звичайно, україномовна версія, вона є оригінал, але там є англомовна ведуча, яка прямо розписує історію з Майдану, з Революції Гідності, початку анексії Криму, початку війни на Сході, причини, і доходячи до повномасштабного вторгнення кацапів в 22-му році. І далі Маріуполь, як одне з найжахливіших таких місць в Україні, яке було знищено, і де загинула найбільша кількість людей. І звідси починається історія людей зі сталі. Але в цілому люди зі сталі – це українці взагалі, тому що справді, я не думаю, що є яка-небудь нація десь у світі, яка має таку стійкість в таких абсолютно страшних умовах. А це кіно
в якому захисники Маріуполя, які пройшли полон, які є досить знаковими людьми, і їхні родини розповідають всю цю історію. І це історія хронологічна, абсолютно чітко документальна, там ніякої цібятини не буде. Це інформаційне кіно, документальне історичне. Тобто не без якого художнього елементу, тупо документалка. Так, це документалка, бо мені здається, цю історію треба обов'язково залишити в якості фільма. Чому мені ця ідея прийшла, що тоді, коли я буду чи тут в теробороні, слідкував за тим, що відбувається в Маріуполі по телефону. Як я потім зрозумів, вони там слідкували за тим, що відбувається в Києві, бо це було дві точки, які прямо дуже важливі були. Хоча наступ був по всій країні, ну, очевидно. Але Київ і Маріуполь тоді були дві такі прямо... Два полюса. Так, так, так. Та. І я слідкував, і я тоді ще в березні, я зрозумів, що... світ прямо уважно-уважно за цим слідкує. Мене самого шокували і піднесли їх те, що люди там робили, те, що робили азовці. Це прямо фантастична історія. Я за тим слідкував. Я зберігав ці файли. Я врешті зрозумів, що коли схлине ця новинна емоційна історія, цю історію треба зібрати в якості фільму, але не як окрему, наприклад, частину, бо це глобальна, дуже велика історія. Там кожен герой Маріуполя, кожна людина з Маріуполя, це ціла суперісторія. Але як це зробити в комплексі і розповісти глобальному глядачеві, чому це почалося взагалі в Україні? Тому почалося з Майдану. Цю історію ми ілюстрували унікальними відео, яких ще не було, наприклад, ніде. Це, наприклад, відео Макса Дандюка, який всім відомий як фотограф. Так. А це мій друг. І я кажу: Макс, мені треба деякі фотографії про той період. А він каже: а що ти, навіщо? Я кажу: я роблю фільм. Каже: так це все в мене відео. Я кажу: це в тебе все відео? Він каже: це все відео. Фотографії – це те, що я показував, а це все відео. І там є унікальні кадри, наприклад, як кацапи, технології кацапів заходу на сході, там з обличчями. Він там перебував в якості фотографа московського комсомольця, і тому йому дозволялося знімати в таких місцях, де би важко. І тепер ці матеріали будуть в фільмі. А взагалі, фільм ускладнений тим, що це десятки різних джерел, якими ілюструвати треба. І коли я закінчу цю роботу нарешті, це, можливо, окрема пряма історія, як це створювалося, бо це найскладніша робота, яку я коли-небудь робив в будь-якому творчому процесі. А це теж творчий процес. От це кіно дуже важливе, тому що це кіно про людей зі сталі, які і зараз залишаються такими ж людьми зі сталі. Це прямо дуже актуально. І мені здається, для закордонного глядача, якого не балують українські там митці, крім, напевно, фільму «20 днів в Маріуполі», справжню історію того, що відбувалося. Держава ж у нас гроші на це не виділяє, так, вона ж виділяє на серіали гроші. Зачем нам зараз? Так. Або там намагалася профінансувати деякі художні фільми про війну, для мене це... Художні – це зараз дуже складно, я би це не робив би. А другий фільм – це фільм «Маріупольський щоденник». Це історія хлопчика Єгора, його мами, його сестри, їхньої родини. Теж чисто документальна. Це документальна історія, абсолютно, де ми... І це, що важливо, що це кіно знято на дуже дорогі камери, дуже якісними українськими операторами і взагалі професійними дуже кіномитцями. Художні фільми, яких Україна бачила багато десятиліть, це дуже відомі фільми. Це високоякісно, це якісне кіно документальне буде. От ці два фільми про Маріуполь – це лише частина задуманих планів і запланованих героїв, які я почав ще в Києві формувати для себе як людей, які мене вразили. Серед них є там і Ярина Чорногуз, і Руслан Горовий, і Мадяр, з якими познайомився якраз в ТРО батальйоні. Це мій друг з того часу. От, бо ми служили в одному батальйоні на початку повномасштабного вторгнення. Це унікальні історії людей, і ще багато було зйомок знятих в Миколаєві, в Херсоні, в Харкові. Таких матеріалів дуже багато. Під Києвом, бо ми почали фільмувати все, що відбувається
дуже багато. І ці два фільми про Маріуполь просто перші, які вдалося як продюсеру знайти невеличкими грантами з різних міжнародних організацій від своїх друзів, знаходити частинами гроші на те, щоб знімати, потім частинами за гроші, щоб монтувати, постпродакшн. Це складний процес, бо кіно незалежне. Ну, то понятно. Мені цікаво, і тобто плани з тими кіно, я так розумію, не на кінофестивалі, само собою, їхати? І кінофестивалі, спецпокази. І також в рамках такого проєкту, як «Культура ВІС Війна» або «Кіно задля перемоги». Я є одним з амбасадорів проєкту «Культура ВІС Війна». І це прямо суперкрутий проєкт, який показує для військових режисери, для не тільки для військових, але й для громад людей, щоб люди дивилися це кіно. І цей проєкт ми також почали робити вже за кордоном. Я теж є одним з комунікаторів і амбасадорів за кордоном. І ці фільми також будуть в рамках цього проєкту. Але будуть окремі спецпокази в різних країнах, в різних дуже важливих місцях, таких як Страсбург, Рада Європи, Конгрес Сполучених Штатів Америки. Можливо, круто. Ми будемо це робити для іще деякі є ноу-хау. Я не буду зараз розповідати, поки кіно не закінчене. Але всі карти ми розкриємо, коли закінчимо. Я зрозумів. А ну чи можна спитати, наскільки вони до там тривалість? Наскільки довго їх People of Steel тривалі 70 хвилин. Маріупольський щоденник, я думаю, буде в районі 50 хвилин. Ну, тобто такий цілком собі навіть і телеформат. Ну, якби, хоча теле... Але, ну, тим не менше. Ну, це кіно, яке просто... Мені такого кіно не вистачає, як просто глядачеві. Також я дуже добре розумію, наприклад, ментальність закордонної аудиторії. Бо я дуже багато їздив свого часу і весь час їжу, коли є можливість зараз. Я розумію, як там все відбувається. І я знаю, що величезний брак справді хороших документальних стрічок про Україну, щоб вони нас розуміли краще. Бо вони нас не розуміють. Новини – це не той формат, в якому ти довго будеш тримати увагу на країні. Так уже все, цього фокусу немає. Так, цього немає фокусу, да. Але цей фокус треба підтримувати. І очевидно, що там умовний Чарлі Чаплін, який бореться з чудовищем, цей формат уже вичерпаний. От, бо, по-перше, Чарлі Чаплін, не Чарлі Чаплін. Ще да, Ізраїль тобто, з'явився. Ну, Ізраїль з'явився і так далі. А нам потрібно, щоб люди за кордоном, які наші союзники, і люди, які вибирають політиків, які підтримують Україну, розуміли, що хто ми такі є і чому нас варто підтримувати. І через що ми пройшли і проходимо кожен день. Задля того, щоб цей світ був все-таки не такий страшний, яким його хочуть зробити ці всі диктаторські квазірежими, диктатори, безумці, там, релігіозні фанатики, називай кого хочеш. Тобто, взагалі, світ терору і світ нормальних людей – це абсолютно різні світи. Хоча ніби і там фізичні істоти люди, але, ну, сам розумієш. Тому мені здається, про Україну це треба розповідати. От це та мета, яка є. І більше того, саме отакі герої, справжні герої України, які справді, завдяки яким справді Україна бореться, стоїть і продовжує перемагати на якихось, це завдяки цим людям. І це дух українських воїнів, він і самі ці воїни, їхні історії мають бути розказані світові. Те, чого не робить держава, те, чого немає на бікбордах в Україні, а мають бути. Де нема жертв. В нашому фільмі «People of Steel» дуже буде багато жорсткого контенту. Ми не будемо нічого цього скривати. Це дуже багато зйомок, які я особисто робив скрізь. І це буде показано. Бо YouTube не наша мета з цими фільмами. Ну, принаймні, поки що. Ну, так, YouTube забанить сразу. Да. Наша мета реально показати весь... всю картину, як вона є. І її велич, її жах, її правду, і все, як є. Це така от задача. Це значить, вас будуть везде 18+ ставити, так, якщо там прям, так. Тобто там будуть трупи в кадрі. Так, ну не в фільмі «Маріупольський щоденник», але в фільмі «People of Steel» точно. Ну, це дуже цікаво. Чи можу спитати, хто з там медійно відомих, так би мовити, азовців взяв участь в вашому фільмі? Ну, це в фільмі такі герої, як Гендальф, Ілья Самойленко,
його мама, Алла Самойленко. Ну, вона тут була нещодавно, так. Да. Тема син, син мати, це важлива дуже тема. А там одним з героїв фільмів є Катерина Прокопенко, її чоловік. Власне, герой України Денис Прокопенко. Також двоє азовців, які пережили пекло під час... В полоні. Один з них – це позивний «Смерч», який був... Це Ігор Бензерук, один з азовців, який був в тому бараці... В Оленівці, який був важко поранений, але вижив там. І Алла Березницька, медик Азову, яка була теж в Оленівці, потім була відправлена по етапу Таганрог, Брянськ, от та вся історія. Ця історія про них теж буде. І у нас є ведуча, яка цю історію розповідає в хронологічному порядку ще з часів Майдану. Це теж дуже хороша така дівчина, її звати Соломія, вона зараз працює. Починали ми разом цей проект робити, потім її взяли працювати в фонд Клуні, вона є одним з головних розслідувачів військових злочинів в Україні. Зараз якраз вони подали нещодавно, фактично, дуже велику частину роботи по доказовій базі для суду. Бо ми починали з нею саме накопичувати цю документальну інформацію по різних злочинах. Якось так це склалося. От тому це така робота, яка, мені здається, є дуже важливою, якою я зараз от займаюся. Дивитись треба, як це все буде, очевидно. От, але герої у нас такі в фільмі. Це круто. Хотілося б більше, але проблема була навіть в тому, щоб вчасно зробити зйомки, які треба, тому що графіки у людей, тому що люди зайняті війною, справді війною. І для мене величезна радість, і я дуже щасливий і вдячний, що мені вдалося це все зафільмувати. І, до речі, можливо, деякі з героїв, їхні інтерв'ю будуть зроблені як окремі подкасти, тому що, на жаль, не все дуже важливо, що вони казали, ввійшло в фільм. А кілька таких подкастів, я думаю, теж зроблю. Вочевидь, першим таким подкастом буде Гендальф, тому що це дуже розумний хлопець, який прямо дуже добре розуміє все, що відбувається і в світі, і в Україні, і в часі війни. Ця точна історія буде першим подкастом. Тобто, ну, такий от формат. Ну, дуже круто, що ж, будемо чекати, коли вийде. Це дуже хороша історія. Постараюсь вас попіарити, як зможу, дякую, бо це дуже важливо. Ну, тут не дякую, це дійсно важливий дуже контент. Так, так, ну і враховуючи, що у нас закінчиться час, а в кадрі лежить гітара. Відповідно, давайте все-таки ми з пана Сергія змусимо згадати, що він все-таки не тільки скучний режисер, а який там «Работаем, девочки, работаем», я жартую. Все-таки він музикант. Так. І, да, тому прошу, що хочете, грайте, я нічого казати не буду. Прошу, вам слово і не тільки слово. Я заспіваю одну таку нову пісню. Вона називається «Софіти». Ми жили у пеклі, на згарищах раю розбита дорога, від краю до краю ревли наші танки, гриміли гармати за рідні міста, за спалені хати. Єднаємось, браття і сестри по долі, всі ті, хто в катівнях і на полі бою, всі ті, хто у небі, про вас ще згадають. Монетні двори вже карбують медалі, монетні двори карбують медалі. У дикому полі всі маки червоні й тремтять прапори, на алеях героїв під вітром і сонцем, дощем і туманом на свіжих могилах, є квіти весняні на свіжих могилах, квіти весняні. Де тиша, як грім, б'є напалмом у скроні, і грудки сухої землі у долонях, де діти приходять до тата чи мами, батьки до дітей, жінки до коханих, батьки до дітей, жінки до коханих.
Ніхто з нас не знає, як далі все буде. Єдине, що знаємо, є такі люди, що небо тримають міцними руками. І багато із них вже не тут і не з нами. То що ж має статися світом байдужих, щоб кожен із них був як ці святі люди, щоб кожен із нас дбав не лише про себе, бо вже знову темно і падає небо, бо вже знову темно і падає небо. Артисти у світлі софітів на шпальтах асцену тримають, солдати у шанцях, у танцях зі смертю, над прірвою в житті, а до перемоги ще треба дожити. Єднаємось, брати і сестри по долі, всі ті, хто в катівнях і на полі бою, всі ті, хто у небі, у Божому раю. Про вас Україна завжди пам'ятає, про вас Україна завжди пам'ятає. Ми жили у пеклі на згарищах раю. Ми жили у пеклі на згарищах раю. Чудова пісня. Я зазвичай жартую, що треба кнопку, як в американських шоу, коли там, ну тут такий смисл пісні, що, чесно кажучи, я жартувати про це не буду. Ну, чудова пісня, сподіваюся, ви її доведете до, так би мовити, не хочете казати, до формату продукту, але коли це буде вже записано і викладено, я маю на увазі. Так, так, це буде зроблено. Ну, це важлива пісня. Насправді таких пісень є немало, я кажу, їх дуже багато. Є пісня, яку я би хотів би навіть спробувати поставити в фільм «People of Steel», бо вона присвячена азовцям. Але я це ще не впевнений в цьому, бо це не задача цього фільму. Але пісня теж дуже хороша, називається «Ціна». І спочатку то був вірш, який я написав день, коли азовці вийшли з полону, в полон, вірніше, з Азовсталі, а потім далі це вийшло як пісня. Ну, але це настільки складний для мене матеріал, взагалі, співати про війну і про людей, які переживають таку історію, що я дуже-дуже обережно до цього ставлюся. Ну, якби. Але втім, наприклад, от ми все ж таки видали пісню, яка називається «Вершники в небесах». Це такий кавер на відому пісню Джонні Кеша «Horse Riders in the Sky», але це українська версія, що мене вразило, що цей текст української мови написав українець з-за кордону, Сергій Кальніні, який прямо настільки точно передав деякі моменти для мене важливі. Я цю пісню все-таки записав, бо в якийсь момент я цією піснею прощався, співаючи її там душам деяких своїх друзів, які загинули, власне, Юрій Каракаю, людині, з якою я багато стояв на різних блокпостах, ми дуже багато розмовляли, їздили на різні завдання і таке інше. Тому ці пісні дуже обережно до цього ставлюся, але записуйте, пане Сергію, запишіть, будь ласка, бо воно того дійсно хорошого контенту має бути більше, в хорошому смислі контенту. Дякую. Сергій Фоменко, відомий український музикант, режисер і культурний діяч, митець. Дякую вам дуже за те, що знайшли час. Побачимось. Дякую, дружина.